час несення служби суворо дотримуватись законності, ввічливого ставлення до громадян, міри особистої безпеки. Ми ще нижче підписалися, а саме співробітники патрульної поліції, управління патрульної поліції в місті Ужгорода та Мукачеві, далі управління, які є невід'ємною частиною народу України, підтверджуємо той факт, що з боку керівництва управління, а саме начальника управління майора поліції Марцинишина та заступника начальника управління капітана поліції Неймана, мають місце численні порушення законодавства, дисциплінарного статуту, приниження честі та гідності співробітників, пригнічення морально-психологічного клімату колективу, упередженого ставлення до деяких співробітників та інше. Ось таке колективне звернення днями написала 73 патрульних поліцейських Ужгорода та Мукачева голові ОДА Геннадію Москалю. Той, у свою чергу, заявив. Я неодноразово наголошував, що крім скандалів, ніякої користі від нової патрульної поліції на Закарпатті немає. Через недалеке керівництво патрульна поліція повністю завалила роботу, як свідчать показники, кількість ДТП та злочинів за час її роботи не те, що зменшилося, а набагато зросла. Моя позиція чітка – керівництво управління має бути зміщене. Як результат направив звернення до міністра МВС Арсена Авакова, до голови Національної поліції України Сергія Князєва щодо необхідності невідкладного реагування на факти, наведені колективом управління патрульної поліції. Каже, поведінка керівника недопустима, наводить аудіозапис. Кримінал, ми йому поїхали, поклялися, тут до Южній Горіні віддалі, я сам особисто. Не то зальот, не то й конфлікти, недоречні, непонятні движення починають. Це начальник патрульної поліції. Ви питаєте, за що його критикую? От цей інструктаж іде тих, які виходять на вулицю. І як вони з вами мають говорити отак ж? Ненормативна лексика через край під час кожного інструктажу. Так заступають патрульні на чергування. Принаймні, це стверджує голова ОДА, до якого ніби звернулися самі копи. А ось як пояснює ситуацію і сам Марцинишин. Це був командирський брифінг. Буквально після того, як ми відсвяткували нашу річницю. Деякі роти безпосередньо також в певних розважальних закладах десь там святкували. І були пару таких неприємних ситуацій в цих закладах. Були претензії до наших працівників, які відпочивали або святкували річницю. Це було сказано на емоціях, що при відпочинку командир має залишатися командиром і слідкувати за своїм особовим складом. Головний патрульний каже, святкували річницю його підлеглі не без пригод, тож і висварив. Але це було одноразово, за що, як він каже, йому дуже незручно. За цю ситуацію прикро, я вибачаюся, дійсно. Особовий склад з нагоди відзначення першої річниці з дня запуску патрульної поліції у містах Ужгороді та Мукачеві вишукано. Начальник управління, майор поліції Марцинишин. Річницю копи святкували ще в листопаді. Чому ж питання виникло тільки зараз? І чому патрульні ще тоді не заявили про погане ставлення керівників? Як каже заступник Марцинишина, який також фігурує у заяві, виною стала чергова гулянка. Працівники у форменому одязі вживають алкогольні напої. Я здійснив виїзд. Люди знаходились в форменому одязі з поясною системою, де були газовий балончик, де кайданки були. Кобура під зброєю, тобто можна ідентифікувати, що це працівники поліції. Мною було зроблено зауваження і сказано, що вони покинули даний заклад. На що вони не відреагували, почали трошки висловлюватися нецензурно в мою сторону. На місце було викликано екіпаж моніторингу. Учасників конфлікту – кафе «П'ятеро». Керівники управління патрульної поліції переконані, заяву до Москаля написали окремі працівники – ті, котрих покарали. Але підписали їх аж 73. Зі слів Марцинишина, інших патрульних просто обдурили. Слова керівника підтверджує патрульна – одна із тих поліцейських, що підписали вище згадане звернення. Це все було припіднесено зовсім не так, як вони насправді. Сказали, що це якби збирають підписи в підтримку тих людей, яких… за їхні проступки було наказано. Тільки тому було і підписано мною це все. І плюс я ще можу сказати, що багато з цього списку так же само підписали це. Я дуже поспішала, це було зі слів їхніх сказано, і я поставила підпис. Тому що я подивилася, що там нормальні люди поставили підпис, до яких претензій ніяких утисків не було. Тільки тому.
Марина Юрик каже, підписала із солідарності, не читала. Знає, що так само зробили і інші колеги. Приносили на підпис документи якраз ті люди, які випивали у формі у кафе поряд з управлінням. Сам патрульний, який ніби зі слів Марцинишина випивав у кафе в формі, зустрітися із журналістами відмовився. Каже, знаходиться за межами міста. Телефоном небагатослівний. Розповів, що у кафе не був, службову перевірку по ньому не проводять. Однак зі змістом заяви згоден. Я там поставив свій підпис, я згоден із тим викладеним у листі. То що насправді відбувається наразі у патрульній поліції Ужгорода та Мукачева, наразі не зрозуміло. Однак те, що останнім часом увага прикута до персони Марцинишина – факт. Нагадаємо. Це архівне відео з останньої сесії обласної ради. Тут Геннадій Москаль уперше згадав про керівника поліції Марцинишина з поганого боку. Звинуватив у популізмі, а саме через оприлюднення відео п'яних за кермом чиновників. Начальника тільки спіймали, зразу через 5 минут він вже в Ютубі на всю Україну. Ну, для чого це робиться? Об'ясніть мені. Коли є знакові справи, тобто коли деякі особи не зовсім коректно це поводять відносно працівників поліції, відносно інших громадян, є загально прийняті визначені правила. Це не тільки моя позиція, це кожне будь-яке відео, яке закидає свою чи іншу позицію, погоджується з департаментом патрульної поліції. Гірню цю составу, значить, я люблю. Пользи від вас нема ніякого. Через день після Марцинишин знову очолює скандальні заголовки інтернет-сайтів Закарпаття. Пів другої ночі ми повторно під'їжджаємо. Приїхали подивитися на сумарку. Саме кінець. Там. Їд самий кінець. Значить, ми бачимо, їдь. Бачимо, що соната стоїть. Керівник патрульної поліції міста. Взяв машину домой покататися. Да. Дітей покатати. Жінку свозити. Завтра на базар може з'їздити. Ну і черговий скандал на цьому тижні. Представники спецконтролю знову з компроматом на головного копа Ужгорода та Мукачева. Уже в кабінеті Москаля та із заявою від поліцейських. Значить, 70 чоловік написало... 73. 73. Написало колективне звернення, щоб його засканує. Тут... Мало. Ха? Це не зрозуміло. Три листочка. Раз, дивися. Друге. Я говорив з князем, знайти, як йому приймальну кинути на електронку. І третє, запиши і вистав, як Марцинішин говорить. Файл. З підлеглим. Реально, це прийшло на мене, прийшов оті хуй матюки на мене. Матюки шлечиш. Складається враження, що комусь поліцейський таки добряче не догодив. Нагадаємо, з таким підтекстом коментар Марцинишина після сесійних розбірок ще в лютому. Чому так всі бояться нову патрульну поліцію у містах Ужгороді та Мукачеві? Деталі згодом. Звичайно, виправдати поведінку патрульного, а саме грубу лайку, ніхто не береться. Однак, чи є це причиною для звільнення? Тим паче, коли самий голова області не нехтує моментом, аби не злим тихим, звернутися до колег, навіть привселюдно перед журналістами. Пішов ти на разом зі своїм телеканалом. Ти поняв мене чи ні? Ви всі до своїх нагадіть, а назад не досталися. Сідайте, заходьте тут і працюйте. Ну а чого вартує Марцинишину ненормативна лексика, покаже службова перевірка з Києва, яка уже днями працюватиме в Ужгороді. Я поліцейський. Я тебе заарештую. Ти порушив закон, не я його писав. І може я навіть не згідний з ним, але тобі доведеться відповідати.